Скажіть, будь ласка. Шановні миколаївці, якщо ви сильно любите квест, але у вас нема денег на квест-комнати, в мене для вас є лайфхак. Рожайте! Того, що з коляскою наш город превращається в квест. Ви будете плакати, матюкатися, може, даже погибнете, но скучно вам точно не буде. Так давайте виясним, наскільки комфортно себе почувають маломобільні групи населення у місті Миколаєві. Я чула, Оля, що тут непогане кафе, то може попробуємо сюди зайти. А я чула, що вона принадлежить сімейству, тому знаєш, що їм з їх фамілією птичий скидка буде в зоопарку. Угадай, хто? Дятлов. Що ти таке кажеш, слух, Оля? Гостиниця депутата, давайте перевіримо, що в нього з пандусами. Ну, Олечка, дай, стартуємо. Ні, ні, спокійно, що ти робиш? Я пандус должен бути шириною мінімум метр. Это должно быть цельное полотно. Так, хорошо, пандус не сильно подходящий. Что робить, что робить? Ну, звать кого-то, просить мимо проходящих, чтобы позвали фармацевта с аптеки. Тетя Нина дома? Вот так? Ну, примерно, да. Какой у вас ассортимент есть прокладок? Есть все, на 4 капли, на 5. Это все происходит на улице, чтобы вы понимали. Обсуждаем прокладки. А чи як часто до вас приезжают люди на везочках с инвалидностью? Кроме вот этой девушки, еще ни разу не было за 5 лет. А знаете чего? Потому что, наверное, заехать тяжело. Да. Так, сейчас будем звонить. Все. Це воно типа звона, да? О. А ну давай послухай, працюю чи ні? А ну давай. Беріть трубку, що ви стоїте? Чи то перший раз у вас дзвонить та техніка? Сейчас, а ну. Оля, привіт! Ти мене чуєш? Ха, це Світланка. Зараз закаже собі поїстеньки, випить щось смачненького, да? І що, ви сюди її винесете? У нас є кофе на винос. А якщо вона хоче погрітися зайти? Ну, попрошу у кого-то допомоги. І дівчинку. Настя. Настенька, це твій начальник стоїть оце. Угу. Пішли, там поспілкуємося. Заходьте, будь ласка. Ні-ні-ні-ні-ні. Або холодно вам на вулиці, да? Да, да. А нам теж, ну ми зайти не можемо. Я Олю тут не брошу. Ні-ні. Я понял. Або кнопка. Або пандус. А, в нас по проекту є кнопка. Це не в мені проблема, не в вас проблема, не в кому із нас це проблема. Сюди людина не доїде, просто-напросто. Ура! Валера, ми попали хоч в одне заведення в цьому місті. А чи є якийсь закон, який обов'язує оцього частного підприємця, щоб він зробив пандуси і туалети? Специальное оборудование. Вообще есть, это закон о социальной защищенности инвалидов, который еще с 91 года действует. Ну, у нас это немножко не соблюдается. Оля, кажешь, комфортный пандус, это когда ты пешком без проблем заходишь на него ногами. Внимание, мне кажется, что я справлюсь. Валера! Так, это что, так значит, да? Сейчас, я тут просто двери всем открываю, если что. Ступеньки. О, пандус! А куда йде оцей пандус? Куда? Знаете, вот не я это строил, но я думаю, кто строил, наверное, думал сначала, что здесь будет подъезд, а потом передумал. А потом оказалось, что там стена. Да. Сейчас, мамка, купи тебе игрушку. С горем пополам, хорошо, порог преодолен. Теперь внимание. Говорила. А что я говорю делать, как у меня мужчины нема? Как вы давно діточок бачили в вашем магазине? Діточок. Как? Каждый день видим. А, то есть они с коляской умудряются зайти, да? Ну, вообще я директор. Здравствуйте, я Светланочка. Давайте без этого. Я не заразна, все хорошо, я руки мою. Интересно, почему у вас пандуса нет? Просто по государственным нормам он должен быть. Записывайтесь на прием, приходите, будем обсуждать. Хорошо, давайте сейчас запишусь. Давайте. А как сегодня вечером у вас дела обстоят или завтра утром? Очень плохо, Новый год. Короче, в общем, вы особо и не переживаете, что до вас может не попасть мама с коляской. Очень много. Сильно переживаем. Да, сильно переживаем. Очень много переживаем. Чего я не хочу с вами разговаривать. У нас магазин для детских детей. Вот пандус.
Ну, если бы был телепорт, в принципе, я могла бы с улицы сюда телепортироваться. Гарних продаж і... Групу визову, якщо таке повторіться, така була. Музикальну? Це ні, задержав. А, ой, я извиняюсь, якщо музикальну, я взагалі осталась, спасибо. Дивіться нас на приступ на стіні у четвер о 6 вечора та на телеканалі Март в понеділок о 5. В общем, Валера, в кафе ми не попали, ігрушки бренді ми не купили, прогулочка взагалі так собі. Насильно мені хочеться в дамську кімнату, тому в розпалком. Тихо, не кричіть, розбудете бренду. Слухайте, Олександр Федорович, знаєте, що мені скажіть? Що його робити? Як нам попадати на той коляски, взагалі в які-то заведення? Я все время в бордюри врізаюсь, в ступеньки. З комітетом по доступності у нас такий є зараз, який працює над исправлением проблем, которые накопились в городе за 227 лет. То, что сегодня, скажем так, сделано, мне кажется, за год больше, чем за 25 лет независимости. Ну, да вы себя молодец, похвалили хорошо только. Ну, стараюсь. Вот. Как вы бы оценили работу того технадзора? Ну, то есть вы считаете, что он хорошо работает, учитывая, что много пандусов вот таких вертикальных практически, и они не в двери, а в стену? Я с вами согласен, что некоторые есть... Багато. Ну, есть действительно пандусы, которые люди делают самостоятельно, без утверждения какой-либо проектной документации. Они на самом деле иногда делают, ну, ужас. Ну, не ужас, ужас, но ужас. Ну, да, не ужас, ужас, но ужас. Да. Що будемо робити з тими людьми, частними підприємцями, які не додержуються... Здрасте, здрасте. Які не додержуються, нам везе, бачите? На сьогоднішній день я маю документи, скільки мільйонів відмотали, чи кармани не знаю, департамент ЖКХ. На кришу топтати її, ламати її, плівати на неї, латати її, але не зробити те, що положено. Об'ясняю. 20 з лишнім лет текла ливневка. Тікайте, поки я відвлікаю. Нет, ливневка текла 20 лет. Ровно год я хожу сюда. Все, зараз прийде комісія. Прийшла посмотрела. Ровно год Сінкевич і ровно год виходите сюда. Совпадение? Нет, реальность. Скільки людей на візочках ви побачили за той день, коли гуляли по місту Миколаєву? Жодного, мабуть. А як ви думаєте, чого? То, що в нас не досить добре влаштовані засоби маломобільного доступу. Чого в 80% наших всяких заведень, магазини, аптеки, кафе, розуміємо, да, об'єкти, то, що ви називаєте. Чого там нема пандусів, або якщо є, то вони вертикальні, це значить отакі. Ну, мабуть, недобросовісні забудовники. А ви тут що тоді робите? Це я чула якесь слово контроль, ви ж повинні контролювати? Ні? Контроль, контролюємо, але я повторюю, це не на кожному об'єкті відбувається перевірка. А як давно ви тут працюєте, до речі? З 11-го року. Це значить, мабуть, ви повинні звертати увагу, чи є той пандус, чи нема? Чи вам воно очі геть взагалі не муляє? Просто цікаво. Ми звертаємо увагу на ці питання, так. І все одно ви бачите, що його того пандуса нема, ви проходите мимо, ждете, тільки поки жалоба поступить, так? Ні, ми нічого не ждемо, якщо ми виявляємо порушення на якихось об'єктах. Так ви йдете, очима виявляєте, що ви робите далі? Ви не заходите, не питаєте, а чого вони зробили? А я такий-то Міхеєв, модний начальник тут, все, давайте показуйте бумажки. Так, дійсно, я не захожу і не спрашиваю. А чого? Є робота своя. А що це ви контролюєте, а у вас навіть пандуса нема? Ця будівля була збудована ще в радянські роки. Ми здійснюємо держрободконтроль лише під час виконання будівельних робіт. Шукайте нас у інтернетах, у ВКонтакті і у Фейсбуці. Серйозно, де ви прописані? В Києві? Ви ж не... Зачем вам виписуватися, якщо ви сюди? Надовго, кстати, ви сюди? У вас какие-то сомнения на эту тему? Мне просто интересно, какие планы у вас? У меня грандиозные. О, это грандиозные. Хорошо. Город Николаев сделать город сказка. И пока у меня это не получится, я отсюда не уйду. Кто город сказка? Да. Город Николаев. Город мечта. Попадаю в его сети, да, пропадаешь хорошо, навсегда. Хорошо. Город сказка. Город мечта. Попадаю в его сети. Попадаешь навсегда. Город сказка, город мечта, попадаю в его сети, пропадаешь навсегда, глотаешь.